12:45. Факти продовжують інформаційний четвер. Добрий день. Президент Петро Порошенко просить зареєструвати як невідкладний проект закону про покарання для чиновників за незаконне збагачення. Глава держави наголошує, в документі враховані всі зауваження Конституційного суду. Також Порошенко під час поїздки на Кіровоградщину прокоментував корупційний скандал довкола Укроборонпрому. Посади нікого не врятують і винних притягнуть до відповідальності, сказав президент. Він додав, розслідування проводять Генпрокуратура, НАБУ і САП. Якщо факти підтвердяться, то безумовно ні прізвища, ні посади нікого не врятують. Щойно з'явилася інформація, мною було підписано розпорядження про відсторонення і звернення до правоохоронних органів. У Верховній Раді зранку звітувала тимчасова слідча комісія, яка розслідує вбивство активістки Катерини Гандзюк. Ну а тепер депутати таки готуються голосувати в цілому мовний закон. Наш Василь Сефянюк стежить за роботою парламентарів і знає більше. І зараз з нами наживо. Василю, я вас вітаю, чекаємо від вас подробиць. Вітаю, Настю. Справді, четвер зазвичай для депутатів багатий на ухвалене рішення, але сьогоднішній поки що таким не став. Народні обранці вже встигли заслухати звіт тимчасової слідчої комісії. Крім того, не змогли проголосувати з самого ранку також важливий законопроект про медіацію. Це такий вид регулювання спорів без звернення до судів. Навіть з кількох спроб це не вдалося, а зрештою таки змогли відправити в комітет на повторне його читання. Ну а от щодо попереднього звіту тимчасової слідчої комісії щодо нападів на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів, доповідав голова цього комітету Борислав Береза, розповів, що за 3 місяці провели понад 10 засідань, направили майже сотню звернень до різних правоохоронних органів, отримували не від усіх відповіді. Склалося таке враження у депутатів, що деякі справи могли б розслідувати більш детальніше, ретельніше, ну і, звичайно, швидше. Але робити висновків, принаймні ті, які можна оприлюднити для журналістів, для громадськості, комітет теж поки що не став. І, за словами Берези, це мають робити саме правоохоронні органи і суди. Пропоную його послухати. Я не можу ніяких робити висновків своїх персональних, саме тому, що я вже казав, жоден депутат, жоден журналіст не може підміняти собою ані слідчі, ані судові органи. Саме вони повинні сказати, хто винний, і покарати в тому злочині, якого він робив чи не робив. Деякі деталі розслідувань і вбивства Катерини Гандзюк і нападів на інших активістів депутатам сьогодні розповів і генеральний прокурор Юрій Луценко. Також був у парламенті. Після короткого виступу, близько 5 хвилин, ще народні обранці задавали йому запитання. Так от, відповідаючи на них, Юрій Луценко повідомив, що від тимчасової слідчої комісії парламенту жодного офіційного звернення правильно юридичного оформлення до них так і не надійшло. Він також, відповідаючи на запитання, просив, аби депутати не політизували ці розслідування і не вішали ярликів приналежності підозрюваних до тієї чи іншої політичної сили. Згадав він про те, як була оголошена підозра у лютому керівнику Херсонської обласної ради Мангеру, але той вийшов під заставу і попросив, аби народні обранці все ж таки змінили законодавство, аби можна було людей, які причетні до важких злочинів, не відпускати під заставу. І ще деякі відповіді генерального прокурора пропоную послухати. Замовник, організатор, 2 організатори. 4 виконавці слідством встановлені. Дайте можливість слідству і суду зробити законний висновок. Припиніть навішувати політичні ярлики на цю справу. Після виступів, обговорень і навіть звинувачень, які лунали з боку різних політичних сил щодо розслідування і роботи тимчасової слідчої комісії, все ж таки єдність у залі була, і депутати ще на 3 місяці дозволили, аби комісія продовжила свою роботу. Ну а закон щодо державної мови народні обранці будуть розглядати вже на вечірньому засіданні. Він є в порядку денному, але до нього поки що не дійшли. Настю. Я вам дякую. Це був наш кореспондент Василь Сефянюк із парламенту. Далі тема виборів. Рекордна кількість в історії України кандидатів у президенти не створила якихось нових пропозицій для виборців. Як раніше, політики обіцяють змінити все, що погано, а що добре, зробити ще краще. Обіцяють іноді таке, що за межею реальності, але українці, як не дивно, вірять. Наш Володимир Михайлов про екзотичні пропозиції кандидатів і наскільки легко замилити українцям очі. Я балотуюсь в президенти. Що мені треба вам пообіцяти, щоб ви за мене проголосували?
щоб не крали, щоб не було корупції, і скоріше закінчилась війна. Щоб життя улучшилося. Метро безкоштовне. Менше розкрадання бюджетних коштів. Усі 44 кандидати в президенти вражають різноманітністю обіцянок. Найбільше в виборчих програмах йдеться про зміцнення оборони, поліпшення освіти, про енергетику та міжнародні відносини. Більше десятка кандидатів обіцяють закон про імпічмент, надати право українцям на вогнепальну зброю. Майже половина забезпечить зниження комунальних тарифів. А двоє серед претендентів на високу посаду обіцяють цю посаду ліквідувати. Загалом екзотичних обіцянок у виборчих програмах чимало. Безкоштовний хліб щодня, повний холодильник, бетонна стіна з Москвою, смертна кара для корупціонерів та навіть трибунал для українських чиновників. Цей список оригінальних обіцянок кандидатів можна продовжувати ще довго. І варто визнати, серед українців досі залишається чимало тих, хто досі цьому вірить. А ще запровадити контроль, що споживають в родинах високопосадовців, заборонити вбивати собак і котів та легалізувати легкі наркотики. У нас вибори відбуваються в такій паралельній реальності, коли змагаються режисери роликів, режисери емоційних гасел, красивих слів, але немає змагання ідеї програм. Ці вибори для України за рахунком сьомі. Однак рівень політичних гасел досі далекий від виборчих програм в європейських країнах. І причина тому – наші люди люблять, коли їм брешуть. Всі бояться говорити і називати реальність такою, як вона є. Тобто сказати собі правду, що, наприклад, так, мене можуть обдурити, але як тільки ми бачимо реальність, тоді нам не потрібні обіцянки зайві. Факти влаштували невеличкий експеримент, аби перевірити, чи повірять українці вигаданим обіцянкам. І довірливі виборці справді знайшлися. Добрий день, вирішую йти в президенти. Продовжу молодість, знищу старість, голосуйте за мене. Ви президенти? Іду, президенти. А те, чого ви не зареєструвалися? Як, 45 номер списку? Михайло? Тату, я. То чого ви нас не запрошуєте до себе в штаб? Хворих на лікування, не хворих на профілактику, хочете? Або продовжу молодість і знищу старість? Ні. Що ж, не підходить? А дивіться, посадить винних, не випустить невинних. Ні. А що вам треба? Розвиток економіки, як мінімум. Це так складно. Голосуйте за мене, обіцяю легкі наркотики в ваших руках. Хорошо. Проголосуєш 45 номер, виборчий бюлетень. Щодня безкоштовний хліб. Яку вам обіцянку пообіцяти, щоб ви за мене проголосували? За вас? Не знаю. Я вас не знаю. Політтехнологи пояснюють, які б не були дивні обіцянки політиків, вони не беруться з неба, а всі ґрунтуються на соціологічних дослідженнях, що українців турбує передусім. Подивилися дослідження, написали відповідно обіцянки від того, що хоче ваша цільова аудиторія. Це поганий варіант, тому що тут немає, ну, власне, позиції кандидата. Да? Тобто, якщо ви кандидат, ви маєте спочатку мати свою позицію, свою візію розвитку держави. Та аби не бути ошуканим у політичному виборі, насамперед варто не брехати самому собі та знайти час для вивчення програм кандидатів, що імпонують, аби зрозуміти, чи можливо ці обіцянки виконати. Володимир Михайлов, Наталя Жуковська, Максим Костенко. Факти. ICTV. 11 ворожих обстрілів, один український захисник поранений. Так минув день на передовій. Російські окупанти атакували із забороненої зброї 6 разів, випустили майже півсотні снарядів та мін. По наших позиціях бойовики вели вогонь з протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької та снайперської зброї. Українські армійці давали відсіч. За даними розвідки, двох окупантів ліквідовано, п'ятьох поранено, знищено і військову техніку противника. Тисячі українців щороку потребують шалених грошей, аби врятувати своє життя за кордоном. Переважно це пацієнти, яким потрібні пересадки органів. В нас немає ані реєстру донорів, ані часто технічних можливостей. За стільки років те, що роблять в усьому світі, Україна робити не може. Тож тисячі наших людей по копійці збирають шалені суми на своє лікування і відвозять їх за кордон в надії на порятунок. Цьогоріч держава дала на лікування хворих в іноземних клініках 690 мільйонів гривень. Це найбільша сума за всю нашу історію, але і вона мізерна, якщо порівняти з кількістю тих, хто цього потребує. Ольга Чайко розбиралася, як отримати державні гроші на лікування за кордоном і кого туди відправляють. Коли тобі ставлять такий діагноз, в тебе не стоїть питання вибирати куди.
і буду Богу молитися, і добре, якщо в Україні будуть лікувати. Такого в мене на сьогоднішній день немає часу чекати. У пані Валентини гострий лімфобластичний лейкоз. Виявили несподівано торік навесні, а влітку стало зрозуміло, в Україні їй не допоможуть. Потрібна пересадка кісткового мозку. Донором може стати донька, та в Україні нема можливостей. Є спеціалісти, є центр, але нема стерильних умов. У Туреччині, де їх уже чекають, лікування коштуватиме понад 150 тисяч доларів. Родина вже в боргах, тож з вересня намагаються потрапити до державної програми. Для цього потрібен набір документів. Це заява, висновки лікарів, виписки із медкартки, довідка про родину, майно та доходи, згода після лікування надати звіт про витрати. Комісія МОЗу має 20 днів на розгляд, та навіть тут зізнаються, іноді витрачають більше, наприклад, через зайнятість лікарів. Може бути неповний пакет документів, потім над цим працюють експерти в тій чи іншій галузі, які дають своє заключення. Ці експерти – це практикуючі лікарі, які теж є завантажені. Катерині 2 роки тому держава оплатила пересадку кісткового мозку у Білорусі. Причому дівчина дізналась про програму випадково. На збір довідок і рішення знадобилось кілька місяців. Через знайомих нам по секрету великому сказали, що в Україні є така програма, яка фінансує лікування за кордоном. Було велике щастя, що через 5 місяців я все-таки отримала цей гарантійний ліст. Гроші на лікування закладають у бюджет. Торік 390 мільйонів, та їх не вистачило. До кінця року МОЗу вдалося переконати виділити іще майже таку суму. Цьогоріч заклали майже 700 мільйонів. Це аномально великі кошти для України. Плюс дозволили користуватися залишками, які не використали інші пацієнти на рахунках закордонних клінік. Ось і результат. Якщо, приміром, 2012-го відправили за кордон тільки 14 людей, минулого року майже 300. Та не все так райдужно, бо трансплантації потребують до 5 тисяч пацієнтів. Зараз людям ставлять якісь додаткові умови, змушують доносити якісь ще справки, які не вказані в цьому переліку. Затягування часу йде величезне, і люди просто повільно, хвороба вбиває наших пацієнтів. Йдеться про довідку, яка визначає ступінь ризику. Пані Валентині довелося робити її аж у Туреччині. А це додаткові гроші та головне час, якого у жінки нема. Якщо стан ремісії завершиться, людини можна вже не врятувати. Це така хвороба, що вона незаметна. Мені треба зараз робити пересадку, тому що коли людина приїжджає в тяжкому стані, то дуже важко. Зараз вона нон-стоп телефонує до міністерства з надією почути відповідь «так». Та по-справжньому українців врятує лише програма трансплантології, що дозволить робити пересадки в Україні. Однак її досі не запустили і відклали на кілька місяців. Ольга Чайко, Ігор Шатало, Дмитро Климчук. Факти ICTV. 3 маляти, 3 кімнати, 4 колеса – це лозунг нової програми, яку запровадив уряд Угорщини. За нею жінка до 40, яка вперше бере шлюб, може взяти кредит до 40 тисяч доларів, які повністю спишуть після народження 3-ї дитини. Таким чином урядовці прагнуть стимулювати народжуваність. Люди ж у думках розділилися. Одні вітають ідею, інші вважають це популізмом, розповідає Євгенія Овчинникова. 28-річна Юлія Шарле разом із сім'єю живе у західному передмісті Будапешта. В пари є 2-річна донька, і вони ще чекають поповнення цього року. Однак після нової програми «3 маляти, 3 кімнати, 4 колеса», запровадженої цього року, пара не відкидає можливості появи і 3-ї дитинки. Я не думаю, що це може бути головною мотивацією. Наприклад, якщо ми точно вирішимо мати 3 дітей, ми зробимо це незалежно від державних програм, але це, безумовно, полегшить наше життя. У лютому цього року уряд Угорщини оголосив про нову програму для молодих сімей. Жінки до 40 років, які вперше беруть шлюб, зможуть взяти кредит майже 40 тисяч доларів. Третину суми спишуть після народження 2-ї дитини. Народивши 3-ю дитину, можна позбутися всього боргу. Ще видаватимуть субсидії на купівлю автомобілів, фінансуватимуть нову програму із загальних резервів або додаткових доходів бюджету. Ця грошова допомога дає людям фінансову підтримку для створення сім'ї. Не збанкрутувати. Бувати миттєво, а мати дітей незалежно від фінансового становища. Це має довести молоді, що боятися нічого.
Таким чином в Угорщині планують підвищити народжуваність. Однак не всі вірять, що нова програма зможе виправити ситуацію і називають її популістською. Мені здається, таким чином навряд чи вдасться збільшити народжуваність. Програма може коштувати Угорщині майже 0,5% ВВП. Це не лише питання грошей. Без суттєвої допомоги бабусь, нянь та медсестер виховання дітей неможливе. Якщо в тебе четверо малят, ти зможеш працювати лише неповний день, а це не сподобається молоді. А поки майже 10-мільйонне населення Угорщини скорочується на 30 тисяч людей щороку. Рівень народжуваності за 12 років тут склав 0%. І це найменший показник у Європі. Євгенія Овчинникова, Факти ICTV. Ванеса Параді випустила кліп на пісню «Київ». Композиція розповідає історію кохання дівчини. За сюжетом Параді блукає в лісі, де постійно змінюється погода. Спочатку сонячний ранок, потім йде сніг, згодом піднімається сильний вітер. Співачка намагається знайти вихід із хащів. Зрештою Ванеса вибігає на галявину, з якої відкривається краєвид української столиці. При цьому куполи Києво-Печерської лаври на цьому пейзажі поряд із новобудовами Оболоні. Нагадаю, Ванеса Параді сповнилася теплими почуттями до України після роботи над фільмом «Іні» про події на Донбасі. Дивіться далі. В Каліфорнії повені, в Британії пожежі, а світ накрила магнітна буря. Робот-пилосос. Що треба знати про це диво техніки, скільки коштує і чи вартує свої гроші? Біографічна стрічка про Мадонну, еротична вітчизняна комедія, психологічний трилер, кіноанонс фактів. Не пропустіть. Без угоди та без конкретних домовленостей сьогоднішня зустріч президента США Дональда Трампа та очільника Північної Кореї Кім Чен Іна закінчилася фактично нічим. Лідери навіть розійшлися раніше, ніж було заплановано. Напередодні після зустрічі заявляли переговори успішні, сторони ухвалять угоду про майбутні програми ядерної зброї КНДР. Та церемонію підписання скасували. США просила Кіма зробити більше, а він не був готовий до цього, пояснив держсекретар США Майк Помпео. Кім Чен Ін у свою чергу вимагав повного зняття санкцій, додав потім Трамп. На камери американський лідер намагається випромінювати оптимізм. Одна з важливих речей, які пообіцяв мені Кім минулого вечора, утриматися від тестування ракет та ядерних випробувань. Я зловив його на слові. І знаєте, я йому вірю. Принаймні сподіваюся, що це правда. А там побачимо. Через бійку машиністів напередодні сталася смертельна аварія на залізниці в Єгипті. ЗМІ з посиланням на слідчих повідомляють, на вокзалі Каїра водій одного із локомотивів залишив кабіну, щоб з'ясувати стосунки із колегою, потяг якого перегородив дорогу. Чоловік не поставив тягач на гальмо, локомотив покотився, набрав швидкість, врізався у бетонний паркан та вибухнув. На вокзалі почалася пожежа. За останніми даними, жертвами трагедії стали 25 людей, ще приблизно півсотні поранені. Слідчі продовжують з'ясовувати подробиці, а міністр транспорту Єгипту пішов у відставку. Американський штат Каліфорнія потерпає від повені. Після рясних злив місцеві річки вийшли з берегів. Найгірша ситуація в окрузі Сонома, неподалік Сан-Франциско. Одне із містечок Гернвіль перетворилося на справжнісінький острів, відрізаний водою від решти світу. Терміново евакуювали понад 3,5 тисячі його жителів. А британські рятувальники не можуть приборкати масштабну пожежу у графстві Західний Йоркшир. Там горять вересові пустища і торфяники. Дим накрив сусідні населені пункти. Загрози займання помешкань поки немає, але полум'я через вітер поширюється дуже швидко. Район, де зайнялося, популярний серед туристів. У Британії наразі аномально тепло. В Лондоні понад 21 градус. Думаю, це одна з найбільших пожеж, які я бачила у нашому графстві. Горить верес. Він легко займистий, полум'я вогняного фронту високий, поки ми нічого не можемо з ним вдіяти. Далі у нашій рубриці «Техогляд» – робот-пилосос. Щораз більше українців їх купують. Задоволення не дешеве, та кажуть, після цього девайса ваше життя стане набагато легшим. Про щоденне прибирання можна буде забути. Чи справді це так і як правильно вибрати цього маленького хатнього помічника? Андрій Сміян знає.
Електронна покоївка була пилососом поліпшеної конструкції. Вона могла драйти підлоги, робила це весь час з ранку до вечора, не потребуючи нагляду. Ближче до обіду покоївка прямувала стіло, щоб швидко підзарядитися. Роберт Хайнлайн, двері в літо, 1956. Це і є перша в світі відома людству згадка про роботів-пилососів. Менше ніж півстоліття знадобилося нам, щоб фантастика стала буденністю. Зараз простенькі моделі роботів-пилососів коштують так само, як і ось ці звичні нам. То чи настав час завести собі електронного помічника? І яку модель обрати? Про це ми сьогодні поговоримо. Олександр з дружиною купили робота-пилососа не так давно. Обоє працюють допізна, тож час, що залишається, воліють витрачати один на одного, а не на прибирання квартири. Обирає всю квартиру, сам собі їздить з кімнати в кімнату, сам заряджається, можна настроїти так, щоб він... в определенное время стартовал уборку. Разобраться с ним легко, то есть внутри ящик с мусором. Снизу еще щетку можно почистить, если, наверное, тоже легко вынимается. Олександр зізнався, покупка була імпульсивною, швидше заради експерименту і досвіду. Але у вас є ми, і ми допоможемо обрати саме те, що потрібно. Отже, якщо ви вагаєтесь, чи потрібен вам такий помічник, то він точно встане в нагоді, якщо ви живете біля дороги чи в районі, де багато пилу, а влітку ще й тополиного пуху. У вас є кіт або собака, які скрізь лишають свою шерсть. Ви постійно на роботі і дуже втомлюєтесь. Якщо у вас є маленькі діти. Ну і це справжня знахідка для людей з обмеженими можливостями. І він вам точно не потрібен, якщо у вас малесенька квартира, у якій багато меблів, а на підлозі завжди валяються якісь речі, дроти, він там не пройде. Тепер за якими критеріями обрати? Поділимо їх на умовні три типи. Перший – це навіть швидше не роботи, а так електровіники. В них мінімум електроніки, вони рухаються до зіткнення і назад, хаотично. Але вони найдешевші, підходять, аби прибрати одну невелику кімнату. Тепер власне роботи. Такі моделі мають багато сенсорів і датчиків, вміють будувати план усієї квартири і навіть можуть з іншої кімнати самі повернутися на підзарядку на базу, а потім продовжити прибирання з того ж місця. Це моделі для середніх і великих помешкань. І роботи з функцією вологого прибирання. У них знизу ганчірка і резервуар з водою. Такі машини до всього ще і протруть, наголошую, не помиють, а протруть вам підлогу. Вони корисні для великих площ, де мало меблів. Щоб правильно обрати, а потім доглядати за річчю, треба дізнатися, що в ній найчастіше ламається. Найлегше це зробити в сервісному центрі. Чаще всего в них выходит из строя аккумулятор. Еще вот на вот этих передних колесах есть датчики, вот, и часто забиваются они волосами и перестают работать. Люди часто не знают, хотя они могли бы сами легко его прочистить, это колесико. І один нюанс. Якщо я вже купую робот-пилосос, для мене важливо, щоб він усе робив сам. Отже, необхідна функція програмування. Вона є у більшості моделей. Це коли, наприклад, ти йдеш на роботу о 8 і повертаєшся о 6. А в цей час робот щодня прибирає. Тобто ти приходиш додому, а там чисто. І ще, якщо у вас є східці, корисний датчик висоти. Робот ніколи не впаде з них. Ну і як би це не звучало, так можна попилососити на шафах. Тепер про ціни. За найдешевшого, найпростішого робота-пилососа можна віддати від 2000 гривень. Але це буде швидше іграшка. Такий, що справді пилососить без вас, коштує від 5 до 11. Це якщо підходити з розуму. За пилосос з функцією вологого прибирання треба віддати від 7000. Ну а верхнього цінового діапазону просто не існує. Та скільки б ви не виклали за новочесний робот-пилосос, треба точно усвідомлювати. Вам час від часу доведеться робити генеральне прибирання старим дідівським способом. Андрій Сміян, Тетяна Реутова, Ростислав Чомко, Техогляд, спеціально і виключно для фактів. Ламборгіні оновив свій найпопулярніший суперкар-авто. Уракан Ево офіційно представлять наступного тижня у Женеві. Повнопривідна машина суттєво змінила зовнішність, попрацювала над аеродинамікою і тепер авто має в 5 разів кращу притискну силу. Все це разом із оновленим бензиновим двигуном на 5,2 літра та 640 кінських сил дозволяє розгонятися до сотні за мізерні 2,9 секунди. Максимальна швидкість – 325 км за годину. Уракан Ево має керовану підвіску, тобто задні колеса вміють трішки повертатися. Коштує таке диво від 260 тисяч доларів.
4 леви, 6 бурих та гімалайських ведмедів обживаються у місті Василівка під Запоріжжям. До тутешнього реабілітаційного центру для хижаків тварини потрапили з приватного притулку Покровська, де їх утримували у жахливих умовах. Звірі голодували, жили у клітках розміром трохи більше метра, де навіть не могли рухатися. Нині ведмеді та леви на карантині, їм надали медичну допомогу, хижаки на спеціальній дієті. Попереду в них тривалий процес психологічної адаптації. Эти животные 3-4 раза в день едят небольшими порциями, потому что желудок их еще может не привык к той реальное количество еды, которое он может туда себе поместить, как бы организм может не справиться еще. Некоторые ребята достаточно жестко еще реагируют на всех окружающих, без исключения. То есть очень видно, что они реально обиделись на всех людей. Щедрий сьогодні четвер на кінопрем'єри. У прокат виходить і біографічна стрічка про поп-діву Мадонну, і психологічний трилер, і еротична українська комедія. Оксана Коваленко радить, що подивитися. Від сьогодні на екранах біографічна стрічка про початок кар'єри поп-ікони, який нині 60, Мадонна – народження легенди. Це мікс ігрового та документального кіно про старт співачки наприкінці 70-х, пошук свого місця на американській сцені, від гри на барабанах до запису першого студійного альбому. Вона себе не жаліла, працювала як скажена. То ти точно знаєш, чого прагнеш? Так. Фільм зняв маловідомий режисер Гай Гуїдо. Він написав і сценарій, записав спогади людей, які знали Мадонну, коли вона піднімалася на Олімп Слави, і вдало розіграв їх з професійними акторами. Головну роль зіграла феноменально схожа на співачку Джеймі Олд. Ми тут, щоб усе владнати. Інакше не поїдемо. Психологічний трилер, приправлений еротикою. Ідеальна пастка від режисера Джорджа Ретліфа. Точно полоскоче вам нерви. У чому річ? Я досі це бачу. Тебе і з ним. Пробач. Щоб реабілітувати свої стосунки, молода пара вирушає на відпочинок в усамітнене місце Італії. Але у господаря котеджу, де вони зупинилися, є підступні плани на нових гостей. Головну роль зіграла 27-річна американська модель Емілі Ратаковські, а чоловічу – зірка американського серіалу про вчителя хімії, який почав варити наркотики, Аарон Пол. Зроби мені послугу. Доставиш ці два листи Вейделю. Ти ж знаєш цього письменника. Драма «Транзит» знята за одноіменним романом Ані Зегерс. Події відбуваються поблизу столиці Франції під час Другої світової війни. Німці підступили до Парижа дуже близько, і Георг змушений втекти до Марселя з невеликим багажем, в якому рукописи, листи, американська віза одного письменника, який покінчив життя самогубством. Георг під чужим ім'ям хоче потрапити на корабель і покинути країну. Плани руйнуються в одну мить, коли він зустрічає загадкову Марі. Світова прем'єра стрічки відбулася на Берлінале. Поможіть, пане президенте, я ваша нова секретарка. Для прихильників жартів – еротична вітчизняна комедія «Сиквел українських свінгерів». Це історія про те, коли в шлюбі за 10 років згасла пристрасть, а коханець не хоче робити пропозицію руки і серця. Тож одного разу дві київські пари вирішили влаштувати собі парк емоційних атракціонів і поринути у вир пристрастей. У таких фільмах головне не переступити межу і уникнути вульгарності. Та авторам, на думку критиків, це зробити не вдалося. Президент не має хотіти сексу, він має хотіти суверенітету. У фільмі знялися зірки українського шоу-бізу Ольга Полякова, Даша Астафєва і не тільки. Бюджет комедії – 9 мільйонів гривень. Перші «Свінгери» зібрали в прокаті 22 мільйони. З бюджетом – всього 6 мільйонів. Кишеньковий злодій у масці, хочіть! Та йду я вже, йду! Це мій синок. А це поліцейська комедія про пригоди європейців в Америці. Жарти в сторону «Місія в Майамі». Фільм смішний, але наповнений штамами, які навряд усім сподобається. Ви були в Майамі? Ні. Вам сподобається. Ця історія прошибає голову афро-французького поліцейського та законослухняного детектива американсько-кубінського походження, які ловлять наркобарон. Оксана Коваленко, «Факти», ICTV. Сьогодні пік магнітних бур, які накрили Землю. Про це свідчать дані лабораторії рентгенівської астрономії Сонця ФІАН. У ці дні люди можуть відчувати нездужання, дискомфорт і розлади нервової системи. Також можливі підвищена сонливість, апатія. Більш вразливі ті, хто страждають хронічними захворюваннями або ж мають проблеми серцево-судинного характеру та гіпертоніки. Тож нині варто уважно стежити за своїм здоров'ям. Як зазначають медики, приблизно 70% інфарктів, гіпертонічних кризів та інсультів відбувається саме під час магнітних бур.
Будьте здорові, бережіть себе. Наш наступний випуск о 15:45 із Оленою Фроляк. Не пропустіть. А я прощаюся до завтра.